Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 листопада. Сьогодні у випуску. Сумчани простилися із Юрієм Вєтровим, який загинув у Дебальцевому. Котельня північного промвузла більше не морозить сумчан. За холодні батареї можна отримати перерахунок. 36 тисяч загиблих. Жертв Голодомору вшанували на Сумщині. Смертельне поранення. Суми втратили ще одного сина. 15 листопада у Дебальцевому обірвалося життя Юрія Вєтрова. До свого 39-го дня народження чоловік не дожив усього два тижні. Провести героя в останню путь зібралися рідні і близькі. В АТО сумчанин пробув недовго, трохи більше 40 днів. Після того, як пройшов підготовку, служив в 1-му батальйоні територіальної оборони київському. Погиб героїчно в бою в місті Дебальцево. Юрій попав під мінометний обстріл, був ранений осколком міни і погиб від кровопотери. Веселий і привітний, своїх у біді не лишав. Був командиром відділення, усі за нього трималися, розповідає про Юрія старший брат Владислав. От должно 28 числа бути 39 літ, не дожив. Я туди приїхав за ним, бомбежка йде страшна. І там молоді ребята, які молоді. Я за них страшно за всіх. Окрім матері і брата, у загиблого залишилась дружина і син. Вшанувати воїна та висловити скорботу приходять і зовсім незнайомі люди. Я як патріотка України, це чий син, це мій син, я так вважаю. І ми повинні прийти по останню дорогу, привезти такого патріота, людину, яка віддала життя за нас, за наших дітей, за онуків. З дитинства чуть менше, в одному дворі виросли. Хорошим чоловіком був, яким добрим, відзивчивим. Хороший парень, раби, все забрали, а привезли такого. Ну, прийшли провести його, останній путь. Жалко, переживаємо всі. Жена плаче, і мать плаче. Ну що це, хто знає, коли воно все закінчиться, коли вже вони прекратиться. Як і інші герої, свій останній земний прихисток захисник вітчизни Юрій Вєтров знайшов на центральному кладовищі на алеї почесних громадян Сум. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Минув рік відтоді, коли право на свободу та гідність українці почали виборювати ціною власних життів. Першу річницю Євромайдану вшановували по всій країні. У Сумах на площі Незалежності зібралося кілька сотень людей. Рік тому ці бочки зігрівали тіла та серця борців за свободу. Нині це вогонь спогадів буремних подій. Сумчани міцно стискають український прапор в руках і згадують минулу осінь. Усі люди падають, біжать, вони б'ють дерев'яними кийками по голові, люди у крові падають на тротуари. Я теж побіг, мене збили з ніг, я впав, а потім думав, що я буду бігти. Я став отак і стою. Підбігає до мене беркутовець з автоматом, толкнув у груди, станьте під стінку, не тронуть вас. Сьогодні, як і рік тому, на Майдані пліч-опліч стоять і дорослі, і малі. І спогади у них спільні на всіх. Найбільше пам'ятається та свобода, яка в нас була внутрішня і зовнішня, коли ми жили на Майдані, коли народ самоорганізовувався. Віддати шану борцям за свободу та гідність прийшло кілька сотень сумчан. Хто з подякою, хто зі смутком. Я відчуваю гордість за наших людей, за те, що вони не дали себе образити. Вони повстали проти того, що їх ображало, і я вважаю це правильно. Відчуваємо гордість за тих, хто це все виконав, хто це зробив, і великий сум за тими, хто не дожив до цього часу. Велику втрату, біль за тих хлопців, які поклали своє життя. І дійсно цей день і сум, і водночас і радість, тому що український народ завжди – це вільний народ, це козацький народ. Першу річницю Революції Гідності вшановує і азербайджанська спільнота. Дружній народ з перших днів підтримує волелюбні настрої українців. Де Україна, ми там. Ми за Україну, слава Україну, героям слава, і ми завжди от підтримуємо Україну. Азербайджанці завжди підтримують.
У річницю Революції Гідності сумчани не можуть мовчати про війну, якої не чекали. Казали раніше, Україна та Росія поріднились назавжди. А прийшов такий монстр і чого воно так стало? Ми жили через Ровчак, Росія і Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Усі розуміють, сьогодні, як ніколи, треба бути разом. Знову в нашій державі війна. І не без допомоги наших же українців. Тому радуватись дуже зарано. Підводити підсумки так потрібно. Але мусимо визнати, попереду дуже багато війни. Майдан український триває. Тоді було холодно, зараз також холодно. Але чи холодно сьогодні хлопцям, які боронять сьогодні нашу країну? Їм ще холодніше. Ми повинні зігріти їх теплом наших сердець, теплом нашої допомоги. На народному вічі сумчани провели кілька годин, віддаючи шану героям, які навіки залишаться в історії України. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Волонтери відправили сумським бійцям на передову вантаж з теплими речами – штани, камуфляжні ватянки, рукавиці. Одяг швидко зношується. Іноді достатньо одного бою, говорить депутат обласної ради Микола Полілуй. Тому робота по закупках теплих речей для сумчан у зоні АТО триває. Це чергова партія теплоодягу для сумських бійців у зону АТО. Закупали речі на Чернігівській фабриці спецодягу. Волонтери кажуть, і знижки надають, і замовлення виконують по наданих розмірах майже терміново. Ватних штанів купили десь 150 таких різних розмірів. Фуфайки зимові, на синтапоні, да, утеплені вони такі, да, з підкладкою, теж їх купили 82 фуфайки. Так. Цих перчаток купили теж 150. Оце все зібрали і будемо нашим хлопцям відвозити на місця бойових дій. Одяг весь новий та зношується в умовах бойових дій вкрай швидко. Потреба в теплих речах є і буде актуальною. Тому цей вантаж далеко не останній. Все завдячуючи небайдужим сумчанам. Депутати нам допомагають, теж небайдуже, хоч і вибори закінчились, але... Люди руки опустили, а чоловік продовжував нам допомагати, так і допомагає, тобто, как бы, не взирає ні на що. Понимаю, що плохо хлопцям там, землянки, яма, туалет нету, как бы, тяжело, треба допомагати хлопцям, треба. Якщо з верхнім одягом більш-менш, із взуттям гірше, волонтери шукають на те підмогу. Зараз питання стоїть галоші. Треба купити галоші. Якщо хтось чує, може допомогти з галошами, будь ласка, ми готові сприйняти ваші пропозиції. На вантаж вже чекає бойовий супровід. З ним теплі речі будуть доставлені сумчанам на передову. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах котельня північного промвузла більше не морозить городян. Принаймні, так стверджують у самому підприємстві. Директор котельні Микола Жовтобрюх повідомив, що температурний режим вдалося вирівняти і скарг від мешканців не надходить. Тим же, хто не хоче заплатити за холодні батареї, радять звертатися за перерахунком. Минулого тижня чимало сумчан, будинки яких опалює котельня північного промвузла, відчули похолодання у своїх квартирах. Тоді директор підприємства пояснив, через певні проблеми із лімітами на газ довелося знизити температурний режим теплоносія. Цього тижня, запевняє, труби значно потеплішали. Були деякі питання з лімітами і з ресурсами на газове паливо. Зараз ці питання вирішуються. Встановлюється 630 постановою, температурним графіком. Мінімальна температура зараз в будинках 18 градусів. В дитячих садочках там 20-21 градус. Ну, зараз це витримується. Ті споживачі, у будинках яких було або є занадто холодно, можуть звернутися до підприємства із заявою про перерахунок розміру плати. На Холодногірську 35 пишуть заяву, пояснюють, якщо потрібно, наші фахівці вийдуть, розглянуть комісійно, складуть відповідний акт про зниження температури повітря в кімнатах, в квартирах.
І буде зроблено, по-перше, відповідне реагування, розглянемо, в чому причина, де, що, тому що не тільки від температурного режиму теплоносія це залежить. І потім робляться перерахунки нашими фахівцями. Микола Жовтобрюк говорить, підприємство має певну кількість резервного палива – мазуту, але не використовує його з двох причин. По-перше, зима тільки розпочалася і резерв може стати у нагоді пізніше, а по-друге, у разі його використання тариф для населення збільшиться майже втричі. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська область – одна з тих, що найбільше постраждали в роки Голодомору. Лише за офіційними даними, на смерть тут були приречені 36 тисяч людей. У День пам'яті жертв Голодомору в селі Піски Буринського району вшановували пам'ять безвинно загиблих. Марія Васильівна – одна зі старожилів села Піски. Про страшний голод 30-х років знає з розповідей батька, який лише дивом вижив. У мого батька він за Сеймом був тесть, а за Сеймом такого голодомору не було. А так же люди ходили теж за Сеймом, і рушники, які там, і полотно ж раніше ткали. Міняли і виживали, у яких було що міняти. А якщо нічого було, то пропадали люди. Люди божеволіли від голоду, шукали, бодай, щось їстівне. В їжу йшло все – молочай, листя липи, щериця. У селян насильно відбирали все до останнього. Вголос про трагедію, що забрала мільйони життів, стали відкрито говорити лише в незалежній Україні. Це були дуже жахливі часи, коли людям було нічого їсти. Вони помирали щохвилини. По 17 людей помирали щохвилини. Діти також. Їх скидали всіх в одну яму і зразу заховували. У селі Піски залишилося багато відомостей про жертв Голодомору. Згідно записів РАЦСУ, за січень-серпень 33-го року тут померло майже 1200 людей. Всього ж загиблих в роки Голодомору лише в Пісках дослідники нараховують 4 тисячі. На цьому місці була садиба заможної людини, її розкуркулили. У нього було багато бджіл і в цьому омшаннику яма, де він зберігав їх, оце використовували під захоронення. Там, кажуть, одні 200 чоловік, другі 300. У 2007 році біля Старої Груші, яка з розповідей тутешніх мешканців посаджена на місце заховання людей, вирішили звести меморіал пам'яті. Коли ми починали будувати, пішли на те, що фундамент не можна робити. Бо десь поховані. От. Прокопали землю на 80 сантиметрів і рештки людські. Сюди прийшли ті, хто втратили рідних на початку 30-х років минулого століття. Окрім квітів, до меморіалу покладали колоски зерна та хлібини. Це є дуже потужний сигнал для єднання, бо власне, ми розуміємо, що є прикордонним регіоном і ризики, в тому числі з боку нашого сусіда, втручання є достатньо високими. Тим не менше, от якраз оці посили єднання і той рівень патріотизму, який сьогодні є на Сумщині, дає нам все-таки віру в майбутнє. Досі жаль до сліз, тих, що не впору їх потяг у кіз, Голодомору тож вічна їм пам'ять. Ніна Повстовська, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах вшанували пам'ять тих, хто не витримав геноциду сталінського режиму. У цьому році про штучно організований голод заговорили гучніше і відвертіше. Згадували не лише початок 30-х, а й 21-й, а також 46-47 роки. Смерть однієї людини – трагедія, смерть мільйонів – статистика. Ці слова належать тому, кого нині називають винуватцем усіх трьох голодоморів. Лише за 1933 рік число жертв в Україні перевищило загальну кількість загиблих у Першій світовій війні. Цьогоріч шанувати їх пам'ять прийшло, як ніколи, багато сумчан. Я не буду казати, з яких причин. Можливо, влада, можливо, не влада, але дуже багато людей загинуло безневинно. Діток дуже багато маленьких померло. І тому ми прийшли для того, щоб більше на Україні такого ніколи не повторювалося.
Довгі роки статистика замовчувалась, як і подробиці трагічних подій. Втім, зараз історики наводять безліч доказів стосовно замовника й організатора мору. 6 липня 32-го року на нараді в Харкові представники уряду СРСР заявили про вимогу виконання плану колективізації хлібозаготівель. На той час у селах почали вмирати люди. У селян насильно забирали зерно і продавали за кордоном за безцінь. Мені моя бабуся розповідала, як вона за 3 початка кукурузи, рік за початок, за одну кукурузину рік, вона отримала 3 роки тюрми за те, що її схопили тоді НКВД з тією кукурузою, яка вона несла своїй дитині, моїй мамі. Довгі роки люди були переконані, що найстрашніше позаду. Та в світлі останніх подій в душах українців ожив страх, що історія може повторитися. Ми повинні остановити все це, йти шляхом розбудови нашої України, щоб не повторилися всі геноциди, голодомори. Ми всі надіємося на те, на нашу владу, що в нас все буде добре і хорошо. Померло безвинно мільйони дорослих і дітей. Я в пам'ять про них схиляю голову і прошу Бога, щоб ніколи нікому не довелося від голоду страждати, бо це дуже страшно. Пом'янути загиблих та жити далі, згуртувавшись і об'єднати зусилля, аби трагедія ніколи не повторилася. У цьому українці зараз як ніколи солідарні. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Злочини тоталітарного режиму. Експозиція, присвячена роковинам Голодомору та масового терору, відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Тут вперше представили речові документальні докази геноциду проти українського народу. Дзвони за загиблими співвітчизниками, статистику озвучують історики. Нам сьогодні відомо більше 48 тисяч прізвищ. Практично всі райони нашої Сумщини були охоплені в тій чи іншій мірі проявами голоду. Постраждало 1347 населених пунктів. Ну, а найбільш такий яскравий приклад – це село Піски Буринського району, де під час Голодомору загинуло 1167 мирних жителів. Газетні статті, інформаційні листи, офіційна документація, їх зміст вражає. Жителі так званих «чорних дощок» сіл, що не виконали плану хлібозаготівлі, були приречені на мученицьку смерть від голоду. Це квитанції на визиск харчів за часів 20-х, 30-х, потім окупанти нацистські прийшли замість комуністичних з Москви і знову ж беруть із того хлібороба все, щоб він був мертвий і його рід не продовжився. Чимало наших земляків були безневинно засуджені сталінським режимом і загинули в концтаборах ГУЛАГу. Серед жертв масових репресій Іван Багряний, Борис Антоненко, Давидович, Никанор Унацький та інші видатні діячі культури. Це одна з найскладніших і найсумніших сторінок в історії нашої держави. І задля того, щоб прийдешні покоління знали цю історію і щоб всі разом в єдиній Україні намагалися робити все можливе для того, щоб такі сумні сторінки історії не повторювалися, ми і робимо такі експозиції. Ярослава Чубка, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.